Доброго дня, я Ріма Білоцерківська, місто Сєвєродонецьк Луганської області, громадська організація «Правовий простір» і член асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу. Я вам, знаєте, що скажу? Я не теоретик, я практик. Я 12 років майже займаюся правовим захистом, я ще й юрист. Тому скажу як практик, що, знаєте, нам з вами повезло, тому що ми маємо такі можливості, які ми можемо взяти просто зараз, сьогодні, і використати, і отримати результат. Чому я так говорю? Тому що в нашій Конституції, крім того, що написано, що суверенна, незалежна держава, соціальна, демократична, ще написано, що наша держава правова. І тому ті люди, які зараз тут зібралися, і ми говоримо про мораль, праведність і все інше, моральна людина, вона ніколи не буде порушувати права інших. І знаєте, що хочу сказати, що я маю за 12 років бачення, що у нас з вами, ну якби, порушено саме головне право, право власника. Тому що відповідно до Конституції ми маємо як народ власність на землю, ми маємо як члени територіальних громад власність на все, що є в наших територіальних громадах. Але в 96-му році, на жаль, це право власності ніхто не оформив. Тому є таке бачення, що початок відновлення нашої держави і власників цієї держави почнеться з того, що ми будемо з вами зареєстровані як юридичні особи, територіальні громади, відповідно до Конституції, і держава так само. Тому поки цих конституційних норм не відбудеться дійсно, і ми не станемо з вами власниками цієї держави, то ми ніколи не отримуємо інструменти, які ви могли мати вплив на органи влади, які зараз просто безчинствують. Тому що після того, як територіальні громади ми можемо зареєструвати відповідно до Конституції і набути права власника як юридичні особи, то міські ради, виконавчі комітети, вони становляться внутрішніми органами, тобто керованими. Якщо ми з вами зареєструємо юридичну особу, державу, то ми з вами становимося власниками, і всі інші органи влади, які зараз зареєстровані як юридичні особи, такого бути не може, вони так само становляться внутрішніми органами цієї держави і керованими. Тобто це той інструмент, який дасть нам, як власникам цієї держави, єдиному джерелу влади, керувати процесом в органах державної влади. Дякую за увагу.